9 на годинниках. Підсумовуємо інформаційний ранок п'ятниці. От студії Тетяна Будь. Вітаю вас. Доба на сході країни минула без втрат. Окупанти здійснили 16 обстрілів, здебільшого зі стрілецької зброї. Міномети застосували тільки на Луганщині. По українських позиціях в районі Кримського випустили 6 мін 82-го калібру. В штабі кажуть, що майже після кожного ворожого обстрілу військові відкривали вогонь у відповідь. Попри збройні провокації, українські військові розміновують прилеглі до зони бойових дій ділянки. На Маріупольському напрямку вони за день обстежили понад 4 гектари території, виявили, знешкодили 200 вибухонебезпечних предметів. На Луганщині сапери разом із британськими фахівцями розміновують поля і ферми. За попередніми розрахунками, на цілковите очищення Донбасу знадобиться від 10 до 15 років. Україна хоче негайно обміняти заручників. Задля звільнення українців бойовикам згодні передати майже вчетверо більше осіб. Про це заявила представниця України в контактній групі Ірина Геращенко. Відповіді Москви та ОРДЛО поки що немає. Україна пропонує негайно здійснити звільнення. Нам вдалося встановити 88 наших заручників зі списку 144, де вони знаходяться. І ми готові передати задля їх звільнення 313 осіб, де це дозволяє українське законодавство ОРДО-ОРЛО. США повністю підтримують Україну в питанні розміщення миротворчої місії ООН на Донбасі. Про це після зустрічі з Дональдом Трампом повідомив Петро Порошенко. Зустріч американського і українського президентів тривала годину. Про що говорили, дивіться далі у нашому матеріалі. У небі гелікоптери, на землі кордони силовиків. Дональд Трамп запросив українського колегу у свою тимчасову резиденцію в готелі у центрі Нью-Йорка. Перемовини між двома президентами проходили у широкому складі. Окрім Дональда Трампа, з американського боку усі найвищі чини країни. Віце-президент Пенс, держсекретар Тілерсон, радник з нацбезпеки Макмастер та спецпредставник з питань України Волкер. Я дуже радий бачити сьогодні президента Порошенка. Ми вже зустрічалися раніше в Білому домі, і після тієї зустрічі ви досягли великого прогресу. Відзначу, що Україна не найкраще місце для життя, але вона з кожним днем стає кращою. Я чув дуже гарні відгуки. Розмова тривала цілу годину. Найважливіше питання – введення миротворців ООН на Донбас. Важлива позиція, що Сполучені Штати Америки повністю підтримали пропозиції України, мої пропозиції, які були озвучені ще в 2015 році щодо розміщення на сході України, на окупованій території миротворців з мандатом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Я підкреслюю і наголошую української позиції, яка передбачає мандат на всю окуповану територію на сході України, включаючи неконтрольовану ділянку україно-російського кордону. Багато часу приділили і темі військової допомоги. Втім, поки що постачання летального озброєння – питання відкрите. Невідомо, коли Трамп підпише відповідне рішення Конгресу і в яких обсягах його постачатимуть Україні. Я можу сказати, що зустріч, яка тривала годину, була надзвичайно продуктивна. Ми відчули справжнє плече нашого друга і партнера. І можу сказати, що я як президент надзвичайно задоволений поточним, безпрецедентним рівнем співпраці між Україною та Сполученими Штатами Америки. Після зустрічі з Трампом Петро Порошенко зустрівся з генсеком ООН Антоніо Гутерешем. Обидва дійшли згоди, що миротворча місія ООН, яку планують відправити на Донбас, має бути запроваджена на всій окупованій території, а не лише на лінії розмежування. Порошенко також закликав ООН приєднатися до процесу звільнення заручників. Катерина Кравець, Дмитро Анопченко, новини телеканал Інтер. Із Нью-Йорка Петро Порошенко вирушив до Канади. Там він має зустрітися з прем'єр-міністром країни Джастіном Трюдо, міністром закордонних справ Крістою Фріланд. Також президент візьме участь у церемонії відкриття ігор нескорених, де вперше змагатиметься українська збірна ветеранів АТО. Дніпро по коліно. Головна водна артерія України міліє. Перевернути увагу ЗМІ та громадськості до проблеми намагаються столичні активісти. Напередодні вони показали, наскільки обміліла колись повноводна ріка. Ми дійшли до дна у прямому сенсі цього слова. Води мені трохи вище, ніж по коліно. Ми на середині Дніпра, до берега звідси 170 метрів.
Центр Києва в районі набережної. Активісти у гідрокостюмах спокійнісінько прогулюються дном найбільшої річки України. Йде замовлення Дніпра, русла Дніпра. Як сталося, що Дніпро змілів настільки, активісти стоп-корупції пояснюють уже на березі. Кажуть, через незаконний видобуток піску. Його без жодних дозвільних документів намивають на продаж ось такі земснаряди. І це мільйонний бізнес. Что такое земснаряд? Если в правильных руках он, конечно, он расчищает правильное русло. Если же люди просто зарабатывают себе деньги на этом песке, природа эту дырку, да, там 12 метров, она просто затягивает. А когда она затягивает, она берет с берегов. Натомість поліція арештовувати порушників не квапиться, кажуть активісти. Земснаряди працюють і далі, а уздовж русла ріки утворюються нові мілини. Таких тільки в столиці гідробіологи нарахували більш як півсотні. Та на браконьєрстві проблеми Дніпра не закінчуються, додають уже комунальники. Автомойки. Это незаконные врезки, черной канализации, извините, фекальной канализации. По речке Либедь у нас более 500 законных и незаконных врезок. Вы представьте себе, сколько всякой нечисти идет в реку Днепр. Разом зі стоками до Дніпра потрапляють фосфати, що спричиняють цвітіння водоростей. Це теж один з факторів обміління Дніпра, кажуть науковці. Пояснюють, очисні споруди зі щоденним надміром побутової хімії у воді просто неспроможні впоратися. Фосфор содержится, к сожалению, в моющих веществах, во всех порошках. И в Западной Европе уже давно отказались от моющих средств, содержащих фосфаты. У нас пока говорят только об этом. Забрудників Дніпра штрафують. Щоправда, штрафи мізерні, та й сплачують далеко не всі. Якщо ситуацію не змінити докорінно, Дніпро широким залишиться лише у творах класиків. Поліна Спасенко, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. У Чернігові безпритульні собаки наганяють страх на цілий мікрорайон. Тварини нападають на перехожих і лякають дітей. Чи не щотижня лікарі приймають покусаних ними мешканців? Чому комунальники не можуть навостилати ці ситуації, розбиралися наші кореспонденти. Аллу Доку собака покусала до непритомності. Жінка намагалась врятувати дитину, на яку раптово напав пес. Я йшла вот в магазин, заходила, за мною заходив мальчик, где-то клас третій. Вот, і на нього ззаді вцепилася собака, вот здесь в ногу. Я быстренько собаку попыталась оттолкнуть, а його затащила в магазин. Вот, осмотрели його, у нього були дуже толсті штани, вона їх не прокусила, остались тільки синяки. Жінка встигла викликати швидку і знепритомніла. Із рваними ранами ноги її привезли до травмпункту. Місцеві мешканці нарікають, що собача зграя, яка оселилась поруч з будинками, непередбачувана і небезпечна. Звісно, страшно. Нападають на дітей, на взрослих нападають. У мене старша дівчинка в школу ходила з-під дому, от в цьому домі живу, вийшла під під'їздом, одразу її покусали. Собаки. Причому неоднократно, вже рази два на нас нападали точно. Про агресивних псів люди регулярно повідомляють поліцію та комунальників. Ті лише розводять руками. Я сьогодні звертався до національної поліції. Вони мені сказали, що вже структура ліквідована, яка займається виловом собак. Вони самі зробити нічого не можуть. Деякі жителі вже в звичаю кажуть, нам потрібно самим стріляти цих собак або їх травити. Понад 9 років служби відлову бродячих чотирилапих у Чернігові немає. Цю роботу виконували зооволонтери. Втім, виловити всіх небезпечних собак їм не під силу. Тож лише радять, як правильно поводитись у разі зустрічі з агресивними тваринами. В первую очередь, если ты не хочешь неприятностей, ты увидел большое скопление собак, если ты их не знаешь, это, то есть, не твои знакомые собаки, лучше их просто обойти, действительно. Ни в коем случае не начинать махать сумками, зонтиками, хватать палки. Собак это, наоборот, привлекает. То есть, если даже она уже побежала, тебя заметила собака, и начинает на тебя нападать, к ней стать лицом, в глаза стараться не смотреть, смотреть в сторону, і говорити грубо, жорстко, тобто конкретно таким повелительним тоном. Комунальники ж пояснюють, ліквідували бригаду відлову, бо вони боролись з собаками негуманними методами. Взамін пообіцяли організувати пункт притримки бродячих тварин. Та вже другий рік поспіль все ніяк не добудують. На виконання вимог закону про захист тварин від жорстокого поводження управлінням ЖКХ ведеться будівництво пункту тимчасового утримання тварин, який буде побудований до 1 грудня поточного року. Поки чиновники розводять руками, мешканці мікрорайону разом з волонтерами домовились відловити хоча б ватажка місцевої зграї. Втім, що робити далі з агресивними собаками, не знає ніхто. Ольга Клюєва, Дмитро Дриганов, новини, телеканал Інтер, Чернігів.
У Кропивницькому школярки врятували піврічна лоша від вірної загибелі. Колишній власник здав тварину на забій м'ясопереробному заводу. Однак лоша було настільки миле, що за нього заступилися волонтери та оголосили терміновий збір викупу. Про пригоду зі щасливим кінцем – далі. Врятувати лоша. Ціна питання – 8 тисяч гривень. Часу – лише 2 дні. Такий пост розмістила у себе на сторінці мешканка Кропивницького. Інакше тварину чекає смерть. Колишній власник здав піврічну жеребицю на забій місцевому м'ясопереробному заводу. Піврічна лоша на ім'я Бетті горниться до своїх рятівниць. Першою пост в інтернеті про заклик врятувати тварину прочитала 16-річна Влада. Вначале хотіла якби сама чим-то допомогти. Вот, мы даже перечисляли деньги, но на следующий день я пришла в школу и решила просто спросить, ну, может быть, Полина могла бы чем-то помочь. А вот так все хорошо сложилось, что теперь это Полина на лошадь. Подруга Влади Поліна тоді по допомогу одразу звернулася до батьків. Родина мешкає у приватному секторі і вже має серед домашніх тварин поні. Я говорю, давай поговоримо з папою, він у нас теж добрий такий. И если он согласится, мы тогда заберем ее себе, выкупим. Ну, мы с ним поговорили, он сказал, что, конечно, хорошее дело. Она оказалась такой красоткой вообще. Як дати раду з таким домашнім улюбленцем, Поліна добре знає. Адже 6 років дівчина професійно займається верховою їздою. Я очень люблю лошадей, мне нравится, потому что они отличаются от других лошадей, они намного умнее, и я их хорошо понимаю. Мне очень нравится Бетти, она такая добрая, ни на кого не бросается и всех принимает как друзей своих. Наразі родина Поліни облаштовує стайню для Бетті, а от зимуватиме лоша на місцевому іподромі, де за ним професійно доглядатимуть. Інна Томіна, Олена Бринза, Анатолій Басистий. Новини телеканал Інтер, Кропивницький. На 300 тисячах доларів хабара погоріли судді у Дніпрі. Двоє працівників Кіровського райсуду задумали дати гроші не кому-небудь, а самому очільникові спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назарові Холодницькому. Щоб уникнути звинувачень у корупції, суддів затримали під час передавання частини суми 50 тисяч доларів. Нині вирішують питання про запобіжний захід хабарникам у вигляді тримання під вартою. Їм світить до 10 років за ґратами з конфіскацією майна. Хабарництво на сцену сьогодні у столичній Малій опері відбудеться прем'єри одразу 2 спектаклів, за основу яких автори взяли українські корупційні скандали. Вистави після київської прем'єри повезуть на гастролі українськими містами, а згодом і в Молдову. Наші кореспонденти побували на генеральній репетиції. Мій папа ніколи не знав, скільки достатньо дати денег, благодарність врачу, которого мої родители визвали на дом. Когда он отводил маму в соседнюю комнату и тихонечко договорил: «Тань, двадцатки хватит». Для Ніни Хижної та Оксани Черкашиної спектакль «Ресторан Україна» біографічний. В основі перформансу їхній власний досвід перетворений на виставу. Монологи, танці та реп – проявище відоме кожному українцеві. Ми можемо рефлексувати, ми можемо чуттєво до цього підходити. Ну, грубо кажучи, я можу станцювати вам про корупцію. Режисер «Ресторану Україна» Дмитро Левицький разом із журналістами дослідив десятки випадків корупції останніх років, аби створити на сцені портрет українського хабарника. Возможно, у нас как-то, ну, наверное, не совсем не так говорят про коррупцию. Вот здесь вот 300 людей может собраться и как бы вместе подумать о том, что такое коррупция и как она съедает нашу страну. Проект «Мистецтво проти корупції» ініціював німецький Гете-інститут. Подібні перформанси разом із кінопоказами та тематичними виставками відбуваються у десятках країн світу. Корупція – це не лише проблема України, це більш глобальна проблема. І в Німеччині це теж проблема. Спектакль «Внутрішнє переконання» – розповідь про корупцію у системі правосуддя. Історії теж реальні. Їх прототипи – суддя Солом'янського суду Києва Олександр Бобровник, якого зловили на хабарі, та Лариса Гольник, яка розглядала корупційний скандал навколо міського голови Полтави. Корупція – це те, що, мені здається, умовно кажучи, український внутрішній фронт, да, це те, з чим ми всі можемо так чи інакше щось робити, да, на своїй якійсь позиції, в своїх обставинах. Подивитися вистави зможе кожен охочий сьогодні о 19:00 у столичній Малій опері. У жовтні їх зможуть побачити жителі Харкова, Львова та Кишинева. Наталія Савченко, Вадим Ревун, новини телеканал Інтер.
Дональд Трамп підписав нові санкції проти КНДР. Обмеження стосуються тих галузей північно-корейської економіки, із яких фінансують ядерні випробування. Це, зокрема, текстильна і рибна промисловість. Санкції також торкнуться приватних осіб, компаній, банків, які торгують із Пхеньяном. А ще судновласників, чиї кораблі заходять у порти КНДР. Ядерна зброя Північної Кореї є великою загрозою для миру та безпеки у всьому світі. І фінансування цього кримінального злочинного режиму неприпустиме. У відповідь на слова Трампа Північна Корея заявила, що може провести нове випробування вогневої бомби в Тихому океані. Я нагадаю, 3 вересня Пхеньян оголосив про успішне тестування бомби, яку можна встановити на міжконтинентальну балістичну ракету. Це вже шостий ядерний вибух КНДР від початку року. В аеропорту Стамбула сталася авіакатастрофа. Приватний борт летів до Кіпру, але одразу після злету екіпаж виявив технічну несправність і спробував повернути борт назад. Під час приземлення і сталася трагедія. 4 людини отримали травми, командир екіпажу загинув. У сінгапурському аеропорту спіймали вантажника, який 3 місяці підміняв бірки на багажі пасажирів. Через це згубилися майже 3 сотні валіз. За місяць чоловік постане перед судом. Чому влаштував плутанину, не зізнається. Він може відбутися роком позбавлення волі або штрафом за кожну поміняну бірку. На випередки на повітряних кулях у Швейцарії влаштували змагання на аеростатах. Виграв той, хто відлетів на максимальну відстань. Де приземлились переможці і скільки часу вони провели в небі, дивіться у нашому сюжеті. На старті 21 команда. Вони здіймаються у небо, навіть не знаючи, скільки триватиме їхня подорож. У цих змаганнях важливо не просто випередити суперника, а ще й пролетіти якомога далі. Це найдавніші в світі перегони на повітряних кулях. У них можуть змагатися лише професійні пілоти. Зазвичай приземлення стає чи не найбільшим випробуванням. Минулого року нам дуже заважав вітер і було надзвичайно важко. А емоційних моментів під час мандрівки вкрай багато. Щоразу, коли ми перетинали кордон іншої держави, відчували радість, що ось іще один крок зроблено. У небі головним ворогом учасників стає вітер. Деяким пілотам довелось передчасно приземлитися, адже їх зносило зі шляху в Калінінградську область чи Білорусь, куди без віз залітати геть не бажано. За повітряними перегонами можна було спостерігати в реальному часі на спеціальному сайті. На ньому видно, як суперників довкола стає дедалі менше, і французький дует виривається вперед. Ми дуже здивувалися, що нам вдалося перемогти, адже цього року рівень учасників був дуже високий. Нашим головним конкурентами були команди з Швейцарії, Іспанії та Німеччини. Ми дуже щасливі. Французькі пілоти в повітрі провели 3 дні та 2 ночі. Долетіли зі Швейцарії аж до Естонії. Загалом подолали понад 2000 кілометрів. Світлана Чернецька, новини, телеканал «Інтер». На сьогодні в мене все. Черговий випуск о 12:00. Вдалої вам п'ятниці і бувайте здорові!